Так, геометрію приміщення робимо де це потрібно. Можливо, і в коридорах це потрібно. Тому що буде йти, наприклад, в коридорі плитка. І якщо стіни розвернуті, як буде виглядати та підрізка коса. Так що, дивлячись, який дизайн-проект. Робили і повністю геометрію приміщення всій квартирі. Якщо там іде інженерна паркетна дошка, так само. Якщо там сильно стіни розвернуті, то як воно буде виглядати.